Отправились мы на работу. Привет. Что я делала? Вообще не нравилось. Вас у меня почувствие. Машинка из ума сходит. Всем привіт, хто чим займається, хто звідки? Тук. Всім привіт. Привіт, привіт. Як у вас діла, чим займаєтесь? Дофарбуюся. Все буде. Так, всім привіт. Ви чим займаєтеся? У вас справи? У вас вихідні почалися? Сумської області, мені 22 роки. Да, зараз в Києві. Бо і звідки що ви маєте? У середньому воскресенье? У середньому? Нормально. Пираюсь на роботу. Сам з Херсона живу, треба таку дорогу. Зрозуміло. Чим займаєтеся сьогодні? Які вони? Які у вас сьогодні плани на день? Так, що, погнали штукатуратися, да? Повністю. Mm-hmm.
Так, 20 лет, в апреле 30, на тренировку собираюсь и на офис. Вот так вот. Офисы, офисы, да? Кругом эти офисы. Понятно. Зрозуміло. Так, чому ніхто вас нічого не пише? Напишіть у шумі. А, офіс. Так що, ви мене научите, да? Всім цим ділішкам. З мене кофе. Все, буду займатися бізнесом. Будемо робити. Тільки нема що туди вложувати. Це суттєво чи ні? Якщо ні, то в принципі є це, я вже можу працювати. Сейчас приправлю тебе вложение. Скак. Так что я еще не цей? Ну, не миллионер, я не пойму. Раз всі козырі в мене в руках, чи я ще досі не миллионер, шановні. Доброго ранку, добрий ранок вам. Пройду. Ладно, не алка. Ладно, я шучу. Не п'ю зараз. Зараз не п'ю. Бо нема времени. Нема времени. Так, що у нас тут? Справа, чим займаєтесь. Що, у мене може бути сама робота ще помимо цього вашого? У мене времени може не буде. З Харкова на нього робота. Справи добре, в тебе як? У мене теж все добре. Як у вас почалися вихідні? Онлайн робота. Ні, ну скільки воно не проводить времени онлайн? У мене не дуже багато времени. Парна фіфа. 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 Ти ігра? Ти не поможеш. Не хоче. Не хоче нічого вести. Не вести. Чого не вести? Ти що? Роєшся? Так. Не видно. Що не видно чи що? Ой, блядь.